Допомагають творчістю наших захисників. Чернівецька молодь підтримує та не забуває. У Палаці академічний в черговий раз провели святковий концерт, під час якого збирали кошти на лікування та реабілітацію поранених військових. Жалобним гімном Майдану за Небесною Сотнею пливе кача та хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих героїв України розпочали благодійний концерт. Але спочатку відзначили подяками живих героїв. Заходи вже проводяться неодноразово, це не тільки благодійні концерти, але акції. Дуже багато людей долучається до нас, телефонують, питають, чим можна допомогти, як можна допомогти. Дуже багато бійців звертаються самі з зони АТО, тобто пишуть в соціальних мережах, телефонують і вже просять про допомогу. Молоді танцювальні колективи долучилися до заходу. Своїми вміннями глядачів та благодійників радували найменші хлопчаки. Учасники благодійного концерту кажуть, що вважають своїм патріотичним обов'язком підтримувати наших захисників. І роблять це так, як уміють. Я вважаю, що кожна із нас людина, яка вона не заохочена, можливо, нічим іншим не може допомогти. Я думаю, що це найкращий вихід з цієї ситуації. Кожен з нас повинен хоч чимось допомогти. Ті, хто відчув пекло війни на своїх плечах, підтримують молодь. Воїни кажуть, без них, благодійників та волонтерів, котрі підтримують українську армію, не протрималися б так довго. Тому що збирають. Це все, як кажеться, сила і цвіт нації, патріотичних людей, дітей тих, яких треба виховувати. Так що, звісно, потрібен такий заклад. Марина Черная, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.